Клас, добрий день. Добре. Хватить. Достатньо. Будете мені оце по півурока, а добрий день. Давайте з вами так домовимося. Я прийшла, сказала вам добрий день, ви піднялися і сіли. Не надо мені це добрий, до побачення. Можна швидко сказати добрий день, до побачення. Добре. А я хочу вам представити, діти, нову нашу ученицю. Це, подивіться, будь ласка, це гнида Альона. Альоночка, будь ласка, хочеш дещо сказати, декілька слів? Так, мене звати гнида Альона. Музикою, малюванням, танцями, акробатикою, дзюдо, карате, хожу на японський, на китайський, на тайський, ну і ще на англійський. І все. Я хочу претендувати на місце старости і вже хочу, щоб сьогоднішнього дня я була старостою. Альона, мені дійсно подобається твій порив до навчання і підхід твій, але в нас уже є староста. Да, Крістіночка? Так. Сідай, Крістіночка. Я протестую! Я хочу бути старостою! Я краще! Заспокойся, будь ласка, все буде добре. Або заспокойся, або ми відведемо тебе до медсестри. Я вже була в медсестри. Отже, Альоночка, я зрозуміла, що ти дуже імпульсивна дівчинка, тому скажи краще, з якої ти школи до нас приїхала? Я приїхала з першої школи. А що це за місто чи село, можливо? Я приїхала з села Лохнесі, ще на Дебільщині. Добре, а чому ти смієшся? Все добре. Нічого, таке місто буває, да. Значить, з нас перекличка і потім з вами переходимо далі до вивчення підмета й присудка. Підмета й присудка? Ми це в класі вчили. Альоночка, заспокойся.